Церква – це є зібрання вірних. Храм – це місце, де ми збираємося. А церква – це не є будинок з куполами. Церква – це зібрання вірних. І якщо ми збираємося в ім'я Ісуса Христа, ми з чимось до Нього йдемо. Священники, які є послані до ваших парафій, де ви будуєте свою церкву, так? Тобто своїх зібрання, своїх вірних, священники послані до вас, і через Духа Святого Бог через ваших священників до вас говорить. Той священник, який є у вас, ви до нього чогось мало прислуховується, як казав Христос, що нема пророка в своїй батьківщині. Знаєте? Слухайте священника. Не як Василя Колодія, не як там Петра Івановича чи ще когось, а як священника. І ви почуєте дуже багато відповідь на свої запитання. Багато речей, які я кажу, я потім сідаю і вчуся то, що сказав. Я слухаю то, що я кажу, певно, що я готуюся до проповіді, нема питань. Але є такі речі, коли Дух Святий так діє, що я потім сам сідаю і в себе слухаю та й вчуся. Якщо Бог вас привів сюди, щоб ви були зі мною з'єднані у цій молитві, то Бог через мене вам дає відповідь на запитання. Ваші священники такі самі, просто ви їх, знаєте, як Филип казав, що може бути добре з Назарету? Ти прийди і подивися, прийди і послухай. Послухай уважно. Якщо, каже, та отець там жартує, дуже добре. Бо дияволові жарти не подобаються. І коли людина жартує, що робить жарт, а? Ви посміхається із жартів. Диявол не хоче, щоб люди посміхалися. Тому він жартів не любить. І якщо ви бачите дуже серйозну людину, з таким дуже правильним покерфейсом, або просто побожним обличчям, свята така правильна, бійтеся тих людей. Бо іменно з таким лицем праведника творяться страшні речі. Люди мають посміхатися.